А далі поговоримо, що відбувається на нашій передовій на фронті. Отже, невелика група російської піхоти пролізла через каналізацію, щоб атакувати Авдіївку. Втім, на виході їх уже чекали українські FPV-дрони. Про це пише Forbes. У статті зазначається, що спочатку росіяни спробували напряму атакувати український гарнізон в Авдіївці. Потім в листопаді вони намагалися увійти і відрізати місто з півдня та півночі. Однак і це їм не вдалося. За даними Forbes, росіяни намагалися проникнути в місто з півдня, щоб відрізати ключовий український опорний пункт – бункер ППО часів Холодної війни, який українці перетворили на справжню фортецю. Але і ця спроба була провальною. Забруднених фекаліями російських загарбників, які пробиралися через каналізацію в Авдіївку, знищили воїни ЗСУ. Повідомляється, що атакуючи Авдіївку, російські 2-га і 41-ша загальновійськові армії до початку грудня втратили 13 тисяч убитими і пораненими. Передбачається, що втрати ЗСУ у 13 разів менші.